Вже практично у всіх палатах є точки, з яких буде постачатися кисень пацієнтам. У Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни облаштовують кисневі точки для ліжок, які планують виділити для лікування хворих з COVID-19. Відбувається логістика всередині приміщення, розповідає завідувачка терапевтичним відділенням госпіталю ветеранів війни Анжела Бартко. Цей вхід буде перекритий повністю на вхід в госпіталь. Далі у нас там є ліфти. Ліфти також будуть розділені на дві частини, одні для чистих пацієнтів, інші для пацієнтів ковідних. За словами завідувачки терапевтичним відділенням госпіталю ветеранів війни, планують зробити окремий вхід в приміщення. Позаду мене двері, через які будуть потрапляти пацієнти хворі на ковід, в наш заклад. Тут йде кімната, переоборудується, перепланування йде, постелили плитку, готуємось до таких внутрішніх робот ще, і тут будуть ще додаткові двері, щоб пацієнти на ковід повністю були ізольовані. Окремо розташований тут харчоблок. Їжа готується тут окремо для всіх пацієнтів і доставляється в заклад в окремому посуді, окремим шляхом для ковідних пацієнтів. Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни має спільні приміщення із обласним серцево-судинним центром, адже розташовані в одній будівлі. За словами директора обласного серцево-судинного центру Андрія Кланце, це рентген-кабінет та УЗД-діагностика. Безумовно, це буде дуже складно, тому що це не ізольовані приміщення, власне, сам заклад не є ізольованим повністю. Проте будемо таким чином працювати. Це значно ускладнить нашу роботу без всяких сумнівів, але обставини такі. У Миколи Задорожнього із Кам'янця-Подільського заплановане оперативне втручання. Говорить, бачив, як в одному медзакладі розміщували пацієнтів із COVID-19 та інших хворих. Я бачив в Кам'янці там одне і друге, всі три приміщення одне від одного недалеко. Всім треба лікуватись. Можливо, будуть якісь дисбар'єри, а тим людям теж треба лікуватись, правильно? Андрій Кланца розповідає, наразі постає питання, як розподілити прийом хворих з COVID-19 та пацієнтів, яким потрібна допомога профілю госпіталю з проблемами захворювань серця. Ми маємо тут кардіохірургію, проводимо оперативні втручання на відкритому серці. Це ускладнює нашу роботу. Тому що все ж таки наші пацієнти, вони такі, які найбільш ризиковані від ускладнень від ковіду. Тому ми безумовно з цього хвилюємося, але готуємося до прийому. Ми вчимося, тому що приміщення нашого госпіталю абсолютно не пристосовані до таких пацієнтів. Вчимося у наших інфекціоністів в інфекційній лікарні. Головний бухгалтер госпіталю Вікторія Нагорна каже, угоди із Національною службою здоров'я України на лікування хворих з коронавірусною інфекцією ще не підписали. Зараз іде підготовка подачі кисню по палатах. Планується підписання договору з НСЗУ до кінця листопада місяця. Маємо закупляти ще два ШВЛ, у нас не вистачає. За словами першого заступника голови Хмельницької ОДА Романа Примуша, перепрофілювання буде поетапним. Задіють дані ліжкомісця у випадку переповнення Хмельницької і міської і інфекційної лікарень. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.